Робили тут одну таку мотоблогу. У нас все вийшло, слава Богу. Взагалі все було круто. Дякувати нашому оператору дяді Сережі, який взагалі з вами купив. Організатору. Організатору, навіть більше сказати, навіть організатору.
Я хочу сказати, не думайте, що спортивні вміють їздити по цих, як їх називають, по пішохідних переходах підземних. Вміють. Отак взагалі річ. Не тільки... Давай. Хорошо, спорттуристи китайські теж вміють їздити по всьому. На фоні державного прапора. На фоні державного прапора. Таке велике свято. Сьогодні, так, у нас значуще свято. Сьогодні день... День мотоцикліста. Ні, день прапора. Сьогодні день прапора, український прапор. Задано День Незалежності. Всі на рогах будуть. Всі будуть на рогах. Ой. Всі будуть взагалі п'яні. Всі будуть п'янючі взагалі. Стані, не плікай. Німі взагалі так нап'ються і надіємо, що не це, ну, ще слідуючий раз тоже. Стоїмо скоро поїдемо. Взагалі все було круто. А де Вася? Вася, остався по закатам.